О Марії, дівчатку, зачати. Молися за нас, хто у тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто тобою погорджає, особливо за хворих і канаючих. О мой Єсу, Пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельна, приведи всі душі на небо, і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємничка 4. У небовзятельной свершей Панны Марии. Божия Мать, взлетела на небеса с душой и телом. Застались и живые клетки на земле ложком слов. Я высоко взлетаю в сне, вы падаю тем, Мать Божия, тем життя осветляет Твоя любовь. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам проклятия наши, яки мы отпускаем нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, Jak было в старе, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. na Maryję bez braku pierwszorodnego zaczętego, Молись за нас, кто тебя порятунку шукает, и за тих грешних, хто тобою погорджає, особливо за хворих і канаючих. o mój Jezu, Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, приведи все души на небо, и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємничка 5. У короновании Найсвятейшей Панны Марии. 12 чудовных зорок разливают светло. Зорки Твоей короны примают людское зло.
Богом укоронованная, владарка земли, блекнут земные короны, укропли сына твоего крыли. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодать Твое, будь воля Твоя, яко в небе, как и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Благословенная ты женщина, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная власти, Пан с тобой, благословенная ты женщина, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная власти, Пан с тобой, благословенная ты женщина, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная власти, Пан с тобой, благословенная ты женщина, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная власти, Пан с тобой, благословенная ты женщина, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная власти, Пан с тобой, благословенная ты женщина, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная власти, Пан с тобой, благословенная ты женщина, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная власти, Пан с тобой, благословенная ты женщина, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Як была с веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Молись за нас, хто Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто тобою поважає, особливо за хворих і канаючих. Пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи всі душі до неба, і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Памятай, он и святейшая Панна Мария, что николи не сдаралась, как покинула того, кто до тебя утекает, тебе на допомогу кличет, твои опеки просит. Этим довером натхненные до тебе, о Панна над Панами и Мать наша, имкнемся, до тебе приходим, перед тобой грешная плачучи стоим.
О Маці Слово, не погорчай словами нашими, але почуй їх ласково і вислухай. Амінь. Дякую всім за сьогодні молитву. Співного охот номер 180. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, та Євхаристи в неділю Вільпанську. Ісус спотикається, хоче спотикатися з нами, своїми учнями, хоче нас прославляти і умацовувати. Але часом те рішення, які маємо приймати в нашому житті, вони часом тяжкі. Щодня в Євангелії почуємо, будемо розважати про споткання чоловіка, молодого чоловіка з Христом. Чи до кінця змог йому довіритися? Чи ми довіряємо Богу? Хочемо просити цієї ласки, довіру, я так само Пану Богу дякую за те, що його отримав. Сьогодні в нашій країні День мами означає, тому так само хочемо молитися за тих, хто виконує це покликання мами, так само за наших матурок, вже Божа благословення, а для тих, хто вже вийшов за просвіту ласку неба. На початку щиро перепрошую і наші грехи. Сповідаючи Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашого. нехай змилується над нами Бог всемогутний, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
Świętego Jurszu celebrują tradycję ciotka Paula, свого дня народження, дякуючи Богу за життя і дякую за ласки, кажучи, а Боже благословення вас моцної віри, довіри до Христа і потребної ласки. Просим Тебе, всемогутний Боже, нехай Твоя ласка повсюди перед нами і нас супроводжає, как мы заўсёды охотно робили добрые учинки. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владає у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги мудрости Соломона. Я молился, и было дано мне разумение. Я закликал, и сошел на меня дух мудрости. Я дал ей перевагу над скипетрами и тронами, и богатство ничем я полечил у поравнании с ёй. Я не поравновываю тех коштовных каменев, бо все золото перед ею никчемный красот. Перед ею як я полюбил ее как жесть, и больше хотел бы иметь ее, чем светло, потому что таски ей не погасны. А разом с ёю до меня пришли все доброты и неизвлеченное богатие у ее руках. Это Слово Божие. Наполни нас, Пане, своей милосердностью. Наполни нас, Пане, своей милосердностью. Научи нас так лечить дни наши, как мы здобыли мудрость сердца. Вернися, Пане, кольки ж яще, пошкодуй слугам своїм. Наполни нас, Пане, своей милосердностью. Наполни раницею нас своей милосердностью, и мы будем тешиться и веселиться во все дни наши. Узрадуй нас за дни, коли Ты пригнятав нас, за годы, коли мы бачили недолю. Наполни нас, Пане, своей милосердностью. Нехай Твоим слугам объявится справа Твоя, и Твоя величь ихним сынам. Нехай прихильность Пана Бога нашего будет над нами, и працу наших рук умацуй справу рук наших. Наполни нас, Пане, своей милосердностью. Читание послания до Гаврею. Слово Божие живое и действенное, острейшее за усілякий меч двусечный. И оно, проникая аж до пределу души и духа, суставов и шпику, и здольное судить думки и намеры сердца. И нема створения, схованного от Его, але усё
все отворено и открыто перед очима того, перед яким мы откажем. Это Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павлія Марка. У той час, коли Jesús вирушив у дорогу, подбіг до його один чоловік, упав перед ним на коліні і спитався його: «Наставник добрий, що мне зробити, щоб отримати у спадщину життя вічне?» Jesús сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, тільки один Бог. Ти ведаєш заповіді: не розпусничай, не забивай, не кради, не свідчи і лживо, не ошуквай, шануй батьку свого і маті». А той сказав йому у отказ: «Наставник, усього це я заховував з молодості моєї». Jesús, поглядівши на його, умилував його і сказав: «Тобі не стоять того. Іди, продай усе, що маєш, і роздай убогим, і будеш мати скарб у небі. Тоді приходь і іди за мною». Він засмучився від тих слов і одійшов маркотно, бо його була велика майомість. Ісус поглядів навколо і сказав своїм учням: «Як тяжко буде тим, хто має багаття, увійти в Владарство Боже». Учні ж дивилися словом Його. А Ісус знов сказав йому отказ: «Діти, як тяжко тим, хто сподівається на багаття, увійти в Владарство Боже. Якщо верблюду пройти через вушка іголки, чим багатому увійти в Владарство Боже». Вони ще більше здивлялися і казали один одному: «Хто ж може збавити?» Ісус, звернувши на їх, сказав: «У людей це неможливо, але не у Бога, бо у Бога усе можливо». Это слово Пана. У людей це неможливо, але не у Бога, бо у Бога усе можливо. Дорогі брати і сестри, минулу неділю мені довелося молитися, цілувати Святую Мишу у санктуарії Божої Милосердя, що в Кракові, в Ладівниках. Будь-яке місце, яке я колись установив, святив, так само, як святий Ян Павел II. Але це така велика санктуарія, которая из там побачили так само великая каплица, каплица Святой Сестры Фаустины, где так само спочивають и реликвии, и права удараться на Святой Сестры. Там это место, особливо коли в ту каплицю, воно говорить самого собі, і це слово зображає Христа Єзу, довіряю тобі. Вони весь час обновляються і ще більше промовляють до мене, до
тільки навідує це місце, це санктуарій, які з'являються там знаком Святої Апостолу, Бог припоминає про свої милосердя. Дякуємо Богу за ту велику любов нас, саме тут всіх нас, наші парафіальні сім'ї. Вчорашнє Євангеліє, воно про довіру до Бога, довіру до Христа. Наскільки довіряю Пану Богу, наскільки довіряв, довіруючи Христу, этот чоловік, куди його підійшов. Але по колії. Коли Ісус вирушив у дорогу, підбіг до його один чоловік. Ісус вирушив, Ісус знаходиться вже в дорозі, вирушає ще тільки. Знаходиться в місцевості, певно, але закончив свою місію і виходить. Це опошня хвилина, опошній момент його присутності. І до його біжить один чоловік. Можна сказати, що це споткання відбувається так на опошню хвилину. Ну, бо коли Ісус вже прийшов, то не відомо, чи він прийшов до цього юнак до Христа. Не wiem, czemu on przyszedł opóźnił, kiedy wierzyć, że pośpieć. Może tak samo тому, что боялся. Боялся так прийти, стать перед Христом и задать ему свое питание, яке мав у серці. Чому мог боятися? Тому що на питання, ким він був, цей чоловік. Різні евангелісти звертають увагу на певні аспекти його життя, і навіть Біблія про те, що він, ну, по-перше, був молодий чоловік, молодий. По-другое, был богатый, имел великую майорность. Далее имел уладу так само. Правда, подуладных. Был добро поставленный у супольности, у громадстве. И теперь он молодой, богатый, уладою, пойдя до когось, пойдя до Иисуса, и так перед учителем, буде задавати йому своє питання. Ну, бояться просто, ну, як зареагує громадство, як що скажуть люди, як кажуть. Ну, не приходить, що він, будучи, знаєте, так, по-людську маючи все, ну, то так, скажемо, ну, що ще не треба. Тільки живи, реалізуй свої мари, маєш для цього сроки, матеріальне, вообще, маєш владу, можеш, ну, дозволити собі на що хочеш. І навіть усім має питання. Здавалося, таке питання може бути такого чоловіка. Що ти може питати? Що маєш уже? На здоров'я не наракає, матеріально що має. Але він у серці має питання. Хоче це питання задати Христу. І це біжить і падає перед ним на коліна. Коли ви падає на коліна. Не падає на колени, тоді, коли просто щось таке неважне відбувається в нашому житті. Представляючи на колені, на молитву, коли стоїмо на колені, то нечто важне відбувається. Залучаємо Богу важні справи нашого життя. Часом там відбуваються справи життя і смерті. Де приймаємо якісь рішення. Бог нас зачавши кличе, ми відкриваємо цю Божу волю на колені. І це для його це було важливо. І питає, наставник добре, що мені зробити, а отримати у спадщину життя вічне. Мудро задає питання, отримати у спадщину. Він розуміє, що ні багаття не може купити життя вічне. Не може згадати комусь, як йому створили, забили, принесли. І він відає, що може отримати дар. І приходиться ходити до того, хто знаходиться у дорозі до Єрусалиму. Там, де з криші жертвих повстання на життя вічне справді дасть. Наставник добрий. Але що вказує Ісус? Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки один Бог. Це слово мені трошки було зрозуміло, чому таке спитається. Чому каже, чому називаєш мене добрим? Ну, Ісус був добрим, це правда. Чому? А коли молюся, розважав це слово, то навіть ця думка, що Ісус каже, ніхто не є добрим, тільки один Бог.
добрий, а ти називаєш мене добрим. Чи ти віриш у те, що говориш? Чи ти віриш у те, що я Бог? І каже далі, ти видаєш заповіді і перелічує. Зверніть увагу, якої kolejności перелічує. Не розпусничай, не забивай, не кради, не świadczy лживо, не ошуквай, шануй батьку свого і матір. Перелічує заповіді, які відносяться до відношення з людьми. Як ми кажемо, тих двох таблиць Моїсея з другої таблиці, правда? Перша три до Бога, остання поміж людьми. Це заповіді, але у іншої такої kolejności, ніж ми привикші до цього. Może хочу звернути увагу на деякі аспекти його життя особливо. Так собі думаю, цікаво, якої kolejności Pan Jezus nie brał tej zapowiedzi kazał. Na co chciał mnie zwrócić uwagę особливо w moim życiu, warto tak zadumać nad tym. Перелічив, що te заповіді, каже, заховай їх. Але той сказав йому, наставник, усього те я заховував вже з молодості моєї. И он, не ведает, как он говорит, но его сумление кажется, что в этом все сотрудник заховал. Что живе добре, живе нормально, як ми кажемо. Кривди нікому не робить. Живе правильно для цих заповідей. Але зверніть увагу, каже, наставник, тут не може этого слова добре. Не даю до конца теологічно это добре, то, что кажу, але так на молитве маю надію, що это Дух Святий ненавидно эту думку подсказал. И то каже наставник. Родня этого добре. Чого це заховував? А Єсус далі його до своїх катехезі, в цій розмові, звертав почав, що далі звернути увагу на не тільки відношення між людьми, але і на його відношення з Богом. Єсус, поглядівши на його, умилував його і сказав, Єсус глядить на його з любов'ю. Поглядів на його. Один з біблістів звертає увагу, що Ісус поглядів у Його, внутрі Його не поглядів. Ісус глядить у серце, у те, що у нас внутрі є. І каже, і умилував Його, полюбив. Перед стоянного йди, продаючи, що маєш, і роздай Богу, і будеш мати скарб у небі. Тоді приходь і іди за мною. Ну и теперь уже ты мама такая, кому до конца доверился Богу. Доверился, что без этого смогу жить. А дошел, засмутившись от этого слова, дошел маркотно, его была великая наивность. Не даем, и далее был лес этого молодого человека. Але я хотела сейчас сказать, так, трошки иначе, что Пан Иисус скажет, иди, это читаем такие загадки. Może хотелось, мне принаймні, как Пан Иисус сказал, пойдешь, продаси все, что маешь, раздаси у Бога, и будешь иметь скарб в небе. Тогда придешь и пойдешь за мной, такой будучий форм. А коли зможем это сделать, коли зможем послухать до конца, тогда коли будем слухать Божу помогу. Тогда коли будем его слухать у нашому житті. Так само нам часом здається, що без певних речей, чи може без певних відношень неможливо. Криш Єсуса здається такий вельми тяжкий. Такий чоловік його возьме, извините, это оказывается, что можно, что Иисус дает свою силу, дает свою ласку. Мы так уже призвичайлись до певних справ, nawet ten korzystanie z pełnych mobilnych programów na przykład, jakie korzystają się i nie jest dobre. I po pewnych momentach czasem кажу, jak без них уже siąść. Nie? Takie maleńkie przykłady, ale to jest ważne sprawy naszego życia. Jest ważne, gdzie Jezus nas zaprasza, tak my nie zostali się na takim właśnie uzowni letnim, ale zapraszają nas, как мы выходили, скажем, такие больше ранее, с инициативой, слухали его и отказывали на это, бо тут питание по веру, моего по веру до Иисуса Христа. И он заслучився, дошел. И потом на это Иисус далее протягивает уже в
глядіць на вокал да вучняў, бо выкарыстоўвае гэта спатканне катэхезу для вучняў і кажа, цяжка будзе тым, хто мае багацце ўвайсці ў царства Божае. Не здзіўляецца так. Він далей йде глибій. Діти, як тяжко тим, хто сподівається на багаття, хто довіряє багаттю своє життя, довіряє якимось речам. Тому буде тяжко вийти в Царство Боже. Легче для люди, бо це буде той горб, який не дозволить пройти через вушка і голки. І це те, що не перешкоджає. Хто сподівається, хто довіряє. Тут менавіта Ісус відкриває глибину, скажімо, проблеми чи так собі думаю, чому він не довіряв, чому забоявся, може, мог забоятися, мог мати страх, знову ж вертаючи до страху. Страх, який йому не дозволив. Пан Бог він терпливий. Коли створення світу розважаємо, читаємо, створив один день, другий день, третій день. Бог є любов вона терпливая, читаємо Святого Павла. Заправди, любов терпливая. І Пан Бог дає нам час, Він дає нам різні оказії, різні шанси, такі випадкові споткання, слова. І вже часто нам здається, що щось сталося випадково, хтось не сказав, що щось випадково. А потім оказується, що Бог говорив до нього. Потім так званому, може, випадку. Але вони ще більше здивляються, кажуть, хто ж може зрадитися. Але Ісус не покидає від надії, бо любов вона терплива. Звернувши на їх, каже, у Бога немагчимо, але у чоловіка це немагчимо, але у Бога усе магчимо. І от і що такий страх, часами може так само паралізувати і нас. Перед тим ми слухаємо Бога. Мы отчуваем сомнение, что повинно поступить так или иначе. Але я боюсь. Ну, бо что скажут люди? Однажды в одном костеле хлопчик собі тут гулявся подчас святої мши. Тата його ще там упоминав, що казав, що собі поводив добре. Ну, то він там так трошки гулявся один бок, потім почав другий бок. Ну і в кінці концов тата не витримав, взяв його за руку і так тягне його до виходу, хлопчик виривається, і вже коли дверей костюла були, отворачується і кричить: «Люди, молитеся за мене!» Він не боявся, його страшно не думав, що там скажуть чи не скажуть. Але як же, думаю, часто, и нам хотелось устать в этой каплице, в іншому місці, сказать: люди, помолитесь за меня. Тяжко мне. В сім'ї моїй, в суженстві, в вихованні, в праці, у різних молитві. Помолитесь за мене. Але не зробимо цього. Я не веду, так само туди не зробив би. Ну, понятно, встану, що скажуть? Что скажешь, что у всех придет, что меня? Я как-то устал просить молитвы. Признаться до таких, нас часом свет учит быть такими суперменами. Хочешь быть Нет. Потому признаться до того, что нет, они уже еще не доверяют тебе до конца. Еще не умеют того, чего тяжко, но ты поможи. Прийти молитву до Иисуса на колени и просить ласки, доверять, дяковать. Это по Иисуса сегодня учат этой доверу, показывая нам этот приклад споткания. Дорогие братья и сестры, может, варто справді задуматься, что в нашем жизни, может, что делать. Может, сегодня это не припадковая неделя. До чего мне Иисус запрошает? Что откласть, что я могу продать, позбавиться чего. Для того, как быть вольным. Быть вольным. Мы с детками, которые не еще раз размовляли про телефоны, про гульные телефоны. И открывали задание, как проглядеть свои гульни, прямые. И допытаться понадобиться, как добрые гульни, дрянные.
które drewne, tam sami сказали, треба, що зробити треба його з древнього, коли його удалить. Кажу, як будете мати питання, то йдіть до батьків, коли будете вірити. Запитайтеся у них. Коли батьки будуть, то до мене прийдуть. Але потім to moje inne, drugie zadanie. Jeśli to zrobicie, to wydalicie z swojego telefona czy komputera одну dobrą rzecz. I to lubicie. Pozwólcie się czegoś, co nie przynosi wam zła. Potem Jezus siedmiu lat zapraszał do tego jednaka. Pozbawić się tego, co byście mieli. Choć samo w sobie nie było drewno. Ja do tej siostry prosił Jezusa Chrysta, aby tę siłę, mądrość, и как Его Слово, которое мы чуем, разглашаем, оно становилось телом в нашем жизни, как мы с Богом, с Христом имели силу поставить опору злому духу, який боится не яких стирачів, які ми носимо, маємо з собою. Коли не буде відношення наше з Богом, з Марією, то ці речі не допоможуть. Самі в собі не будуть зігратися якимись магічними штучками. Ale zły duch boится Jezusa Eucharystii, boится Matki Bożej. Kiedy my będziemy mówić z Jezusem, będziemy to przyjmować, będziemy te słowa w swoim życiu tak серьезно naprawdę przyjmować i będziemy do Matki przychodzić, prosić na różańce, kiedy jest napisane prawo, przychodzić przez różaniec. Kiedy będziemy pokorna Maryję mieć swojej Matki, zawsze to będzie перемагать, то будем идти в нашем жизни до неба. И не будем бояться, надо пожадать один одному небу. Один ksiądz скажет, мы жадаем sobie po różnych okazjach zdrowia, błogosławienia, молимся и так далее. Это może troszkę przyzwyczaili się. Ktoś się modli, co ja modlę, żeby tylko moje dzieci byli zdrowie. Czy naprawdę chcę, żeby tylko byli zdrowie? Może to trzeba poczytać nieba. Dziadność, mieć sobie больше pragnienie. Pragnienie, jakie miał w tych inaksze dnešnej Ewangelii. U ludzi to nie machczywe, ale u Boga все machczywe. Веру у одиного Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего вашного и невашного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца Нароженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради Бога все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уцеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, и зашел на небо, сядись праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост, я отпущение грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Praw zastępnictwa Bożych Różańcowych życzę nasze malitwy w serce Kościoła i świętu. Молимся за святый костел, как в тяжких ситуациях его поддерживала вера в мертвых усталого Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за приступов Всего Светлого, как они забавы обороняли годность Божьего человека. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за великого Божьего вооруженства, как разом с Панной Марией яны долучились до справы творения свету. Тебе просим.
Вислухай нас, Пане. Молимся за наших добродеев, как добрый Бог одарил их своим благословением. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто має проблему з жильем. Щоб з Божою допомогою вони змогли їх вирішити. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, как мы учились перемагать свой эгоизм и были готовы охрабно служить іншим людям. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Лотанка Павла, нагоди дня народження, дякуючи Богу за життя, щасливої ласки, молюся, аби опіку Матері Божої, ласку святості, я його тебе просим. Вислухай нас, Пане. Помолимся за всіх тих, хто хоче, а не може удільничати в святої мши у костьолі, за всіх, хто звичається з нами молитви, через інтернет-трансляцію в ваших інтенціях. Вибираємо вас на п'єці найсвятейшої Пані Марії. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Пане Ісус Христе, дякую за Твою ласку, просим, благослови нас і наші справи, особливо поблагослови всіх матуль. Прас Христа, Пана нашого. Амінь. Спев номер 201. Молитвуйся, брати і сестри, готові ваші ахвяру підняв Бог Отець Всемогутній. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Ласкавий Боже, вислухай наші молитви і прийми дари, які ми Тобі приносимо. І прозуділу святу, як в'ятну, доведи нас до хвали вічної, праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. Гору серце. Дякуєм Пану Богу нашому. Сопротивляй годного та справедливо, слушно і смиренно, як ми завжди. І всі тобі сказали подяку, Пане, що ти Ойче, всемогутний вічний Боже, праз Христа нашого Пана. Він з літості до грешного чоловічства народився з Панни Марії. Праз свою муку на крижі визволив нас від вічної смерті, а праз своє змертвих повстання дав нам вічне життя. Тому з ангелами і архангелами і з усіми святими ми обвіщаємо Твою хвалу, разом з ними, воскликаючи. Святий, святий, святий,
wszelakiej światłości, tam ujedność jest usik Kościoła. U pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u was cross i spasał na apostołów Ducha Świętego, wraz Chrysta, proszę Ciebie, usiłamy Boża. A święcie Twoja daruda swojego Ducha Twojego, który zostały się dla nas ciałem ukrywały naszego Pana. I dał siebie nam, dał chleb i podziaku Tobie składał, przełamał i rozdawał swoim uczniom, każdy. Bierzcie i jeszcze zatarł się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem paręczeru dział kielich, znowu Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom każdy. Bierzcie i pijcie z jego uście, bo to jest kielich krwi mojej, nowa i wieczna zapowiedź, jaka jest za was i za mnogich będzie prawita, dziela odpuszczenia grzechu. Że to czynicie na moją pamięć. Это великая tajemnica wiary. Obwieszczajem śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznaniem Twoją wzkresienie i czekajem Twojego przyjścia w chwale. Słuchajcie, święty Jezus, powstanie Twojego Syna, chwalę Tobie, Panie, że Cię i zbawienie, dziękuję, że to uczynił nas wolnymi, stojąc przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna modlę Ciebie, abyś ich nas, prymalczyk ciała i krwi Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Panie, tej Panie, dla Kościoła proraszczenie po всім świecie, doskonałego lubowi, razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem, biskupem zapomożnym Jurem Aleksandrem, naszym duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про то і siostry naszych, jakie posnulił nadzieję na воскрешение i про усіх, що Твоя ласка дійшов за світ. Дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Ciebie zmiłuj nad усіми нами, щоб ми заслужили уділ у житті вічному єдності з найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святим Юзефом і Авраамом, со святими апостолами, з нашими заступниками святим Яном, святим Максимилианом и всеми святыми, які скорбят подобавши Тобі, щоб з ними і ми хвалили и прославляли Тебе, Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз у все веки вечные. Ми отримали Духа Святого, який нас учинив Божими дітьми. Тому аж ми нам казати. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя,
Просим Тебя, Panie, zbaw nas od wszego złego. Daj łaskawa spokój u dni nasze, rozmnożoną miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowane do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjście Zbawcy naszego, Jezusa Chrystusa. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Jezus Chrystus, Ty сказал апостолам Твоим, спокой, покидай вам, спокой, мой дай вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы злобно с Твоей волей, одари Твою спокойную вечность, и живешь его одаришь веки вечные. Спокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Будь Пана Божий, будь той, хто дарує себе греховні, благословення покликання на вечеру Ягодную. Пане, я не варты, как Ты взошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. З'являється Пан, ми будемо подобні до Його, побачимо такі, які є. Пел номер 27.
Miłosierny Boże, Ty nasyczaешь nas najświętejszym ciałem i krwią Twojego Syna. Покорно Ciebie prosi, как Ty dał nam udział w Twoim tworskim życiu. Raz Chrysta, Pana naszego. Дякую, Читання. Молитву Евхаристію, так само каплицю прибирав вчора зі своїм відвіруванням і за всяку допомогу приятеляти складається на дом нашого костюма. У ближайшем тижні в літургії вспоминаємо завтра понеділок Святую Терезу Одлинця, панну доктора Костюма, у авторах Святую Маргариту Марію Аракок, панну у середу Святого Ігнація з Антіохії, єпископа і мученика, у четвер свята Святого Лукії Євангеліста. З таких літургічних успомінів, так само у авторах 16 січня припадає 40-ва годовина обрання Короля Войтили на Папу Римського. Так само будем молиться в этом часе, что вот этого тижня от 16 до 22 костричника, 22 литургичных исповин Яна Павла, другого особого, так само просто благословенство, значит, нашей просьбы. Захвачиваю за этой нагоды, то есть на час есть такой фильм «Кароль, папа, ставший Кароль, человек, ставший папой Римским». Вельми добрый фильм. Долгий, але показывает добрую особу Яна Павла, молодежь, час войны, и до того момента, аж пока стал папом Римским. Это другая часть. Кароль, папа, который остался человеком. Кароль, который был папом Римским. Как я вам показываю. Запрошаю, как może сегодня, czy w tym czasie z jakiej nagody do tego filmu odnieść się. Nabożeństwo szansowe trwają każdy dzień w 18:30. Zapraszają na tę modlitwę, mogą już przychodzić, ale jeszcze tak samo zapraszają uczniów, braci, żoncy i malice, czy to kaplicy, czy tak samo ktoś, który nie może to domu. Zwyczaj jest uroczystości świętych i dzień modlitwy za pamiętność. Tam tradycyjnie w tym czasie będziecie odbywać nabożeństwo wypamiętkowe. Można przynosić kartki, spisy i prośby naszych bliskich familii, z jakich będziemy modlić o oktawie z 1 do 8 listopada. Nabożeństwo w 18:30 i mszy świętej o 19 godzinie. I tak samo potem dalej w listopadu, każdą środę i piątnicę listopada. Усім юбілятам, іменинникам доходить час тижні, так само для Павла, складаємо найлепше бажання, здоров'я, спокою в ваших серцях, в ваших сім'ях, так само швидких Божих ласків. Ще одно, wspomnę, że rozpoczęliście tak samo biblijne spotkanie na naszej parafii. Jest możliwość poglądać Słowa Boże, rozważać i tak samo dzielić się tym słowem. I te spotkanie prowadzić u autorów o 20 godzinie. I prowadzi siostra Kara, odbywaється у siostrą, czyli jeśli chciałby, a zapraszają mocno, to można po prostu skapitować albo siostrę, albo z nami. Wszystkich mamów jeszcze raz wyczuję z dnią mamy, daję nam Bożych łaską, Bożej mocy, wspomnienie nasza Boża Materinska Paplika. Przyjmijcie Boże łaskę. Pan z wami. Niechaj was błogosławia Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
і дитя у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроць спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божий, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас Богу душ снують по світі. Амінь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, бездоганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Архангеле Михаиле, молися за нас. Спев номер 88.